Доброго дня, шановні пані та панове. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас в цьому залі та дивиться нас онлайн. Будемо розпочинати наш прес-захід. Тема наступного прес-брифінгу присвячена захисту міста Прип'ять та прав його мешканців. Сьогодні наші спікери: Олена Панцюк, журналістка, громадська діячка, авторка громадської ініціативи «Захисники Прип'яті», також Валентина Ретунська, ліквідаторка наслідків аварії на ЧАЕС з 1986 року, мешканка Прип'яті, громадська активістка у сфері захисту прав осіб зі статусом потерпілих від аварії на ЧАЕС, Олександр Сирота, голова громадської організації «Прип'ять.ком», громадський діяч, мешканець Прип'яті, та Тетяна Лукіна, голова спілки «Діти Чорнобиля», мешканка Прип'яті, засновниця правничо захисних громадських організацій щодо підтримки прип'ятчан у боротьбі за їх права. Просимо до слова. Напевно, я розпочну цю зустріч. Ви знаєте, я дуже рада сьогодні в залі бачити прип'ятчан. Завжди в кінці грудня в Прип'яті, ну, тут не так багато моїх ровесників, але якщо ви пам'ятаєте, кінець грудня завжди знаменувався тим, що в будинку культури і енергетик у нас проходили свята, проходили новорічні ранки, де діти виступали, їм плескали мешканці Прип'яті. І це... Я грала в театрі Прип'яті, і тому для мене цей момент бачити очі щасливих прип'ятчан – це, напевно, таке саме незабутнє, що назавжди буде зі мною. І оця ініціатива громадська, моя Прип'ять, вона про те, що прип'ятчани вже достатньо плакали. Прип'ятчани мають бути щасливими, ну хоча б тому, що до цього моменту половина, напевно, прип'ятчан не дожила, їх немає вже. А ми ще є, тому ми щасливі. Тому це зібрання щасливих прип'ятчан, які знайшли в собі сили боротися. І боротися не з мародерством, а боротися з тим, на що посягають зараз на наше святе, на нашу пам'ять. Я тут з альбомом. Це єдиний раритет, який я привезла. Та не я. Ви ж знаєте, зразу в Прип'ять не пускали, треба було десь чекати до листопада, поки не накрили аркою. Реактор зруйнований. І от коли батько поїхав в листопаді в Прип'ять, йому нічого не можна було з собою забрати. Я його благала, просто плакала. Будь ласка, тата, привези мені мій альбом. Тому це раритет прип'ятський, і це найдорожче, що є для мене із Прип'яті. Це пам'ять. І тому, коли наше місто зараз називають містом привидів, містом мертвим містом, я кажу, ні, воно живе. Тому що запитайте у всіх прип'ятчан, які залишились в живих зараз, вони люблять Прип'ять до сих пір. Тому Прип'ять – наш дім, Прип'ять – це наша історія. І вандали, якщо вони зараз нас дивляться, я хочу просто їх по-людськи запитати. Люди, наші батьки, ліквідатори, вони були першими, хто пішов на двобій з ядерним монстром. Якби не вони, зараз би, напевно, не було нікого. От знаєте, зараз йшла по Хрещатику, і там стоїть стела, де написано, що кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди ти маєш дякувати воїнам АТО за те, що вони віддають своє життя, за те, щоб ти жив. Так, з великою повагою, але я хочу це нашим батькам сказати також, яких вже немає. І тому оця обмальована стела нецензурщиною, оці обмальовані кольорами ЛГБТ, чи я не знаю, що це за посил, наші будинки, от я хочу запитати, ну от, люди, ви для чого це робите? Ми ж мовчали, коли місто грабували мародери. Правда, нам було не шкода матеріального майна. Але пам'ять ми не дозволимо руйнувати і ходити по кістках тих героїв, які врятували світ. Тому от я хочу запитати Олександра. Олександр, ну, напевно, з перших днів, так, був на захисті Прип'яті. І поки я робила свої справи як журналіст, як мама, Олександр тримав оборону Прип'яті. І от я хочу Олександра запитати, чому вони зараз так розпоясали? Що сталося? Чому саме зараз?
після 33 років? З перших днів, наверное. Говоріть, будь ласка, в мікрофон. З перших днів, наверное, все-таки ні. Я був ще слишком юн. Я вернулся в Припять после аварии в 92-м году и более-менее активно начал работать в этой теме с 96-го. Почему сейчас? На самом деле это все длится уже не один, не два и даже не 10 лет. Просто, опять-таки, с ростом известности этого места, в том числе и как туристического центра, растет популярность и среди тех, кто предпочитает ходить в зону нелегально. И, соответственно, просто увеличивается критическая масса. Их становится значительно больше. И очень низкая ответственность, фактически отсутствующая ответственность за это нарушение, она, собственно, приводит к тому, что нелегалы постоянно сталкиваются в Припяти с теми, кто пребывает там на законных основаниях, с официальными группами, возникают и определенные конфликты. Даже уже есть случаи физического нападения на сопровождающих с применением газовых баллончиков, угрозы и тому подобное. И это явление, к сожалению, очень много лет игнорируется, собственно, теми, кто должен был бы принимать какие-то решения. Ну, диты ходят, ничего, шкоды ж не роблят. То есть вот такое мы иногда слышим даже от судей, которые выносят приговоры по статьям за нелегальное проникновение. Как видите, ходят далеко не дети. И сейчас вопрос стоит достаточно остро. Они, по сути, объявили войну нашему городу, и с этим что-то нужно делать. Ну, якщо це війна, то це не дрібне якесь хуліганство, це, значить, якийсь меседж, який вони хочуть, можливо, донести. Ну, до кого? До організаторів екскурсії? До кого цей меседж, як ви думаєте, Олександре? Тому що, чесно кажучи, я, ну, тих людей, яких вказували на те, що вони причетні до того, що поплюжать пам'ять Прип'яті, я їх запрошувала, я розсилала їм в Фейсбуці запрошення, щоб вони прийшли і розповіли, чому вони це роблять, якщо там якісь є під цим якийсь смисл глибокий. Але, ну, звісно, вони зараз дивляться, ну, прийти вони не прийдуть. Але відповідь хотілося б почути. Я не можу за них відповідати на цей вопрос, я не можу залізти їм в голову, к сожалению. Есть у меня в том числе знакомые, кто ходит в зону нелегально, много, даже десятков лет уже, и большая часть этих людей, ну, если я с ними общаюсь, значит, я их уважаю. Уважаю в первую очередь потому, что о них никто не знает. Они нигде не пишут постики о том, как они отгуляли Новый год в Припяти, выбросив пару унитазов в окна. Они делают это тихо, незаметно и без последствий. Пришли, ушли. Я уважаю их выбор, их право. А те же сейчас, до кого вы пытаетесь достучаться, те, кто вандалит город, это, я не знаю, люди, возможно, с поврежденной психикой, поэтому искать какие-то глубокие мотивы тут, наверное, не нужно. Нужно просто искать способы противодействия, адекватные. Ну, от, власне, про це і хотілося би поговорити. Структура, яка захищає Прип'ять, по суті, державна, да? Це Державна агенція з управління зоною? Державне агентство з управління зоною відчуження, на самом деле, в перечні його задач нет такого вопроса, как защита города Прип'яти. Города Прип'яти юридически не существует. Есть, по суті, да, даже, к сожалению, не памятник юридический. То есть, и та же стела, почему они это делают? Они не боятся ответственности, потому что она не зарегистрирована как памятник. Она памятник только для тех, кто там жил, и для тех, кто сопереживает и понимает. Для них это просто два куба бетона. Вообще, со стороны агентства, вот в последние два года появились достаточно интересные попытки все-таки в правильном направлении рассматривать это место, в том числе и потому, что зона начала на себя зарабатывать на туризме, и Припять стала популярным во всем мире, и даже была создана рабочая группа при агентстве по управлению зоной отчуждения по будущему статусу города Припять. Эта рабочая группа создана в 2017 году, если я не ошибаюсь. И
Пока, к сожалению, она заседала только дважды, и деятельность по какой-то непонятной причине была приостановлена. Но я думаю, что сейчас у агентства появится новое руководство, и мы этот вопрос попытаемся все-таки поднять заново, потому что этот статус, он крайне нужен. Опять-таки, вандализм в Припяти возможен в том числе, потому что этот город не защищен юридически. То есть это не город, это просто нагромождение радиоактивных обломков с точки зрения текущего его статуса. Тобто ми захищаємо не місто? Ну, для нас це город і наша пам'ять, безусловно. Но да, поки що юридично це просто відкритий істочник радіоактивних відходів. Добре, давайте, напевно, ми... Я знаю, наскільки ви займалися, Тетяна, так? Також присвоєння... реєстром прип'ятчан, переліком кількості реально, да? Які є в живих прип'ятчан, і скільки їх було евакуйовано. І мені от здається, що ця відсутність статусу Прип'яті, вона, як міста, вона, напевно, може ще з перших причин пов'язана з тим, що, пам'ятаєте, як нас всіх називали чорнобильці? Хоча було... Ні, нас, наших дітей називали світлячки. Світлячки, ну, не це, тому, що вони світлячки, а тому, що вони були радіоактивно заражені. От їх в школах називали світлячки. Ми ж не чорнобильці, ми маємо статус ми потерпілих від аварії на Чорнобильській АЕС. Але навіть в моєму 13-річному віці, коли нас евакуювали із Прип'яті, мене завжди це дуже ображало. Я поважаю старовинне місто Чорнобиль, поважаю. У нього така давня історія, що Прип'яті, напевно, і не снилось. Але ми ж прип'ятчани. Так. І може це з цього все і почалося, що ми спочатку не відстояли свій статус, що ми прип'ятчани, ми не чорнобильці, не загрібайте нас під одну грибінку всіх. Так, вийшло саме так, що нас просто-напросто перемішали всіх місця. Но в законі чітко прописано, перше – це ліквідатори, а друге – це евакуїровані, в тому числі з міста Прип'яті. Всього було евакуїровано порядка 49 тисяч 500, з них було 17 тисяч дітей. І почалось наше движення «Діти Чорнобиля» сразу після аварії, коли нас, беременних жінок, жінок з грудними дітьми, масово кинули в третю зону, в санаторій Україна. І от там почалось це движення «Діти Чорнобиля». І там ми намагалися відстояти міст Прип'ять, але, к сожалению, так вийшло, що тоді не вистачало сил. Но потом я организовала организацию «Дети Чернобыля». Это была одна из первых организаций по Украине в Советском Союзе, за что я горько поплатилась. Ни один руководитель чернобыльского движения, здесь сидящий, не прошел кабинеты КГБ. Я прошла их жестко. 9 крупнейших телекомпаний мира в моей квартире на примере моей семьи сняла фильмы. Пошла гуманитарная помощь, а я пошла... кабинет КГБ. Мне просто сказали, мы не можем тебя посадить, но мы можем тебя положить в больницу Павлова, обеспечить тебе лечение. У меня было двое детей. У старшей началась саркома. У наших детей появился рак щитовидки. И вот это все сподвигло нас подняться, нас, мам. Мы ходили с Валентиной Федоровной Шлопак от дома к дому в Деснянском районе. Сначала в Деснянском, потом на Харьковском, как он был раньше. Потом по другим районам города и подняли эту организацию. У нас был не такой кворум, как сейчас. У нас был забитый зал в школе 270. Это был действительно кворум. У нас были все представители министерств, абсолютно все. Мы подняли эту тему, и Украина начала получать медицинскую помощь, начала отправлять детей. Но, к сожалению, назвались мы неправильно, наверное, «Дети Чернобыля». Надо было вот тогда начинать защищать уже город и говорить, что город Припять – это статус и имеет историческую ценность. Может, тогда бы его не разворовали. Может, тогда бы эти люди, которые сейчас идут туда, они бы наверняка увидели наших молодых ребят, которые из 17 тысяч, к сожалению, 2/3 умерло. Это мои данные, я всегда говорю в Министерстве соцполитики, это мои данные по спискам из 18 городов Украины. Можете себе представить то, что у нас нет до сих пор в Министерстве соцполитики реестра эвакуированных из города Припять? Нет его. И никто, имея кучу сотрудников в собесах, не задумывается об этом. Я столько лет пытаюсь доказать, что нам необходим этот реестр, чтобы сказать, сколько из 49 500 и 17 тысяч детей осталось в живых.
Нету. У нас наши ребята эвакуированы, которые были первыми ликвидаторами, не имеют статуса инвалида войны. В то же время, как люди, которые просто передали туда командировки, это больно. Они все имеют статус инвалида войны, и они все имеют огромные пенсии. Наши ребята маленькие. У нас полно вдов, которые не являются вдовами. Мой муж, к сожалению, тихо умирает. Но это наша боль. Это наша боль, потому что это я вам говорю на своей семье. А так каждая семья. Почему они не вдовы? Вот мой муж остался из двух бригад Чернобыль энергозащиты один. И то только потому, что мы его тянем. Потому что мы покупаем дорогие лекарства, потому что мои дети, если бы вы зашли в квартиру, вы бы не увидели там дорогого ремонта. Мы все три семьи живем в одной квартире. Мы не получали лишних квартир, как многие, те, которые... Простите за слезы. Те, которые просто-напросто, ну, все оторвали, так будем говорить. Я один раз была в Припяти. Единственное, что стоит в моей квартире, это пианино. Пианино, потому что немецкое, и его не могли вытащить. Вырвано все, вырваны клавиши. Тем не менее, вы знаете, это мой дом. И мы ночью, мы, припечане, мы возвращаемся домой во снах. Мы помним, какое у нас было счастливая юность. Поэтому если бы вот эти ребята, которые сейчас идут и портят город, повстречались, может быть, с теми, мамами, которые похоронили наших детей, моя соседка двоих похоронила, дочку в 25 и сына в 35. И нас много таких. Но нет реестра, поэтому доказать это невозможно. Мы не можем защитить наших внуков. Почему в Японии хибакуси до сих пор пользуются бесплатной медицинской помощью? Я, сделав 4 онкооперации, да, я выжила. Мы продали все, что было. Почему я говорю, у нас нет дорогого ремонта. Я выжила. Живу тяжело, но живу. Моя дочь перенесла саркому. Операцию на саркому. Ей удалили лучевую катаракту. Не имеет инвалидности. В то время как люди, которые не причастны к этому, имеют первую группу инвалидности и до сих пор работают. И всем наплевать на это. Я очень нежелательный человек. В Министерстве соцполитики, в наших чернобыльских организациях. Очень нежелательный. Потому что я поднимаю те вопросы, которые идут изнутри наших припечан. Они звонят мне, когда у них кто-то умер. Они звонят мне, когда у них проблема. Вы знаете, звонят потому, что уже некуда звонить. Нас игнорируют все. Во всех организациях. Тетяна, можна два слова? Да. Я просто перед початком брифінгу нашого сказала, що досить вже наплакались прип'ятчани. Тепер ми будемо боротися і ми перестанемо плакати. Тому да. У нашому зверненні, яке ми тут підготуємо за результатами нашого брифінгу, у нас є пункт про вимогу створення цього єдиного реєстру. Близько. І, напевно, Іменно тоді, коли... От за вашими розрахунками, скільки залишилось прип'ятчан? Ну, от із 18 городів України, виходить, около 12 тисяч. Це 18 городів України. Вони списки прямо по домам составляли. Із майже 50 тисяч евакуйованого населення, правда? Так. Да. Ну, так, да, є таке враження, що чекають, поки потихеньку повимирають. Але ні. Заради того, що, ну, все-таки, ви знаєте, я вірю, що ми зараз в нашій державі розбудовуємо громадянське суспільство. І ми громада, ми соціально згуртувались, ми прип'ятчани. Ну, давайте спробуємо. Я от послухала вас, да, руки опускаються, але у нас ніколи не було саме такого президента. У нас ніколи не було таких декларацій, що ми розбудовуємо громадянське суспільство. Ми ніколи не жили за глобальними цілями ООН, скажімо так. У нас сьогодні мав бути представник, от і ми б ще порадились, як спільнота міжнародна відноситься до цих всіх наших проблем. Ні, Леночка, руки не опускаються. Вот. Я піднялася знову, я в цей раз збирала знову підписи, тому що, ну, не можемо ми просто так бросити нашу Прип'ять. Не можемо, ну, і прип'ятчан. Тому я думаю, що якщо ми вместе зараз піднімемося... І цей пункт є, ми тут, всі, хто зібрався, ми його, ну, оцей список наших вимог у зверненні, ми його обговоримо потім, просто час брифінгу, він не такий тривалий, і підпишемо. Запитання після виступу всіх спікерів, будь ласка.
Я перепрошую, вас не чутно. К происходящему чему? Ну, вот корреляция вот этими событиями, проблемой, я, к сожалению, забыла имя. Татьяна. Вы знаете, я украинка, но когда я вижу, что памятники истории евреям поддаются вандализму, я возмущаюсь настолько сильно, что я говорю, зачем? Люди, зачем вы это делаете? Объясните, зачем? Что вы хотите этим донести? Нет, я просто шановні гості, всі запитання будуть після того, як спікери висловляться. В одному цивілізованому мірі не должно бути місця вандалізму. А якщо тих, хто це делает, не трогають сльози цих жінок і тих, які похоронили там своїх дітей. Я сказала в початку нашої... Не там похоронили. Ну какая разница? Чего подмена? Вы сейчас за что? Что вы хотите сейчас спросить? Что вы хотите узнать? Дело в том, что наши дети имеют дозу радиации до 18 рентген. Мы же все представились, кто мы. Представьтесь вы, пожалуйста. Это я любила 18. Тем более, раз вы... Нет, это официальная справка. У меня лично 18 рентген облучения. Это я ходила по городу. Это я, у меня официальная справка экоцентра Чернобыльского. Написали 8. А почему я должна была получить эти рентгены? В соответствии с Венской конвенцией я не имею права на отримание такой дозы. Я не должна была ее получать. Вы меня простите, я была бы здорова, я бы работала, и мне не надо было этих неинвалидностей. Копейки мне платят, простите, 2000 по первой группе инвалидности. Я не могу купить. Я выложила столько денег на онко эти заболевания. Что вам сказать на онкооперацию? Шановні гості та спікери, будь ласка, дотримуйтесь регламенту, який передбачений проведенням подій в кризовому медіа-центрі, оскільки ми будемо змушені завершити брифінг, якщо це буде перетворюватися на, вибачте, базар. Добре, а представниками з залу коли можна задати? Після того, як спікери висловляться всі, ми даємо час на запитання та відповіді. Ще одна людина не висловилася. Так, от, власне, мабуть, і відповідаючи на запитання цього юнака, я хочу представити Валентину Ритунську. Це моя рідна сестра. Наш батько будував Прип'ять, як кажуть, з першого кілочка, з першого ківша бетона. Наш батько будував ЧАЕС, працював на ЧАЕС, першим був в рядах ліквідаторів, з перших днів, не потім колись там раді посвідчення. І от ця дівчина, Валентина, вона поїхала рятувати Прип'ять на ЧАЕС, на ліквідацію аварії, в 86-му році, у віці 21 рік. І от, напевно, треба її запитати, Галічка, це, ну от як це так могло хотітися в 21 рік їхати на зруйнований реактор, щоб рятувати Прип'ять? Ви знаєте, відповідаючи на питання, чому для мене це дуже болюча тема, скажу, що тому, що забули про те, хто такі прип'ятчани. Забули про те, що вони там жили, що це їх батьківщина, що дуже багато людей, які там народились, і вони зараз мають статус «народився в місті Прип'ять». Хочуть стерти це місто, хочуть стерти цю історію. Чому захищаємо? Ми хочемо сказати, що пам'ять не вмирає. Який би там вандалізм, що б ви там не робили, пам'ять не вмирає. Кожен з нас ходив, ну ми, ті, хто там жили, ходили в дитячі садочки, ходили в школи, далі женились, родились, все це інше. Але це наша батьківщина, її вам не затоптати. Будь ласка, майте якусь повагу до тих людей, хто там був, до тих, хто з перших днів вступив в боротьбу з цим, ну, з атомом. Я пам'ятаю, на плакаті в Прип'яті була така надпис: «Хай буде атом робітником, а не солдатом». Да, була? Так, да, була, да, да. Але ж для нас, для прип'ятчан, він якби не робітник зробився, він ворог зробився. Тому що ми, наша родина, втратила батька.
наша родина втратила мати. Зв'язок з аварією на Чорнобильській АЕС. Чому саме я пішла її захищати, цю Прип'ять? Я не знаю, я будувала її в дуже молодому віці. Я з 16 років працювала на Прип'яті. Я працювала в лабораторії контролю надіжності на російською. І мені так стало важко від того, що не важко, я не розуміла, чому сталася аварія. Ще ніхто нічого не знав. Ще перші дні були травня. Не було наслідків, не було ніяких розслідувань аварії. І я вперше вбачала, що може десь я чогось не доробила, і в зв'язку з цим така аварія. Коли я попала назад, нас евакуювали в Нетішин, це Хмельницька область. Я попала не в свої, до своїх якби людей чи що. Я поїхала в Прип'ять, там були всі свої, там були сусіди, мені там було дуже комфортно. Я не думала про радіацію, я не думала про її наслідки. Я навіть зараз не думаю. Я бачу це по-іншому. Я бачу це все по-іншому, тому що треба боротися за те, що є, і будемо зберігати її. І зараз дуже вдячна президенту, що є закон, відповідно якого місто Прип'ять відкрито до екскурсій. І з першого, що я хочу сказати, для всього мірового сообщества місто Прип'ять хай нагадує, які можуть бути наслідки неправильного поводження з тим же атомом. Хай їздять люди, хай дивляться, до чого може привести одна маленька помилка, чи одне чиєсь переконання, що так потрібно порушувати регламент, чи проводити іспити, чи проводити якісь нові методики. Тобто все, що це є, це тільки на благо людства. Хай дивляться, хай бачать. І ще одне дуже важливе для мене, що треба її зберегти, а не руйнувати. Вона сама руйнується. Вона вже 33 роки руйнується. Тому дуже б хотілося, щоб був створений музей міста Прип'яті. І щоб Прип'ять мала такий статус. І де коштів нема, але ж, вибачте, екскурсії в нас платні. Екскурсії, щоб не створити фонд для створення музею. І таким чином, щоб було фінансування для підтримки тих границь Прип'яті, які зараз є. Дякую. А фонд за средства туроператоров, вы думаете, да? Я просто приведу маленький пример. Вы знаете о том, что в Чернобыле есть памятник, созданный, по сути, руками пожарных. Он находится возле пожарной части города Чернобыль. Памятник называется «Тым, кто врятував світ». Он не только пожарным, он участником ликвидации последствий аварии. Этот памятник находится в крайне плачевном состоянии. Он не находится у кого-либо на балансе. Он аматорский, соответственно, его не защищает государство. И денег на его охрану тоже не выделяют и ремонт. И абсолютно все туроператоры на протяжении... Чернобыльский туризм, он же не в 2019 году появился на самом деле, да, несмотря на то, что его пафосно открыли. Он существует уже десятилетия, и все это время те, кто осуществляет деятельность туристическую, останавливаются возле этого памятника, рассказывают какие-то истории, фотографируются на его фоне. И примерно полгода, как длится сбор средств, по просьбе, опять-таки, пожарной части города Чернобыль, длится сбор средств на то, чтобы памятник отреставрировать, иначе он просто банально может не пережить следующий год, да даже эту зиму. К сожалению,
несмотря на обещания многих туроператоров, большинства, по-моему, только одна компания поучаствовала определенной суммой, естественно, которой недостаточно для того, чтобы даже начинать. То есть по факту, вот уже конкретный есть пример того, как выделяются средства на памятники. Если мы говорим о Припяти, это намного, это совершенно другие бюджеты. Это не потянут ни туроператоры, ни Украина. Это вопрос глобальный. И тут скорее надо рассматривать это в комплексе как ЮНЕСКО. Но, опять-таки, это делается тоже уже давно. Обращение о статусе Припяти как музея было инициировано еще в 2006 году. Тогда собирали подписи не так, как сейчас электронные петиции, а вот бумажные. Да, вот одна из папок, это здесь 1000 подписей, это письма от людей со всего мира. Еще есть 4 таких же папки, всего 5000 людей, которые понимают о том, что Припять является всемирным наследием уже сейчас, хотя нет такого статуса юридического, и о том, что это место нужно сохранить. К моему глубокому сожалению, когда мы этот сбор подписей проводили в 2006-2007 году, к сожалению, земляки наши проявили крайнюю пассивность, и вот за этих 5000 подписей припятчане менее 1%. Все остальное это просто люди со всего мира, которые понимают необходимость этого. Но, тем не менее, несмотря на то, что я считаю, что время на самом деле действительно упущено и пошли необратимые процессы, попробовать вернуться к этому можно и нужно. И в том числе прорабатывали, думали, вот что же мы хотели бы видеть на месте Припяти сегодняшней. Да? Вот Припять 3.0 как вариант использования, как концепция. Можно назвать это жизнь после жизни. То есть до конца 90-х годов город использовался как место размещения предприятий зоны отчуждения. Может быть, вы не в курсе, но даже наш бассейн лазурный использовался. И да, как минимум до 97-го года мне даже удалось после аварии в нем поплавать. С середины 2000-х годов это главная туристическая достопримечательность зоны отчуждения. Единственный нюанс, туризм в зону называется другими словами, это называется ознакомительные визиты. И всячески избегается само понятие туризм, хотя по факту все прекрасно понимают, что это он. Да, ну и тоже надо сказать, что туризм 2000-х годов и туризм сегодняшний, это тоже совершенно два разных явления, это... Ну хорошо, там 50 человек в месяц или 100, а не 2000 человек в день, как уже у нас, я так понимаю, был побит такой рекорд. Не было? Ну, под 2000, да? Нет? А сколько, можешь сказать, Кирилл? До полутора. Ну, тем не менее, да, я не сильно ошибся. Это за день, за один день. Далее. На сегодня Припять также является местом размещения отдельных предприятий. На тот момент, когда писался этот документ, их было больше. Это гараж, спецпрачечная, водозабор ЧС. По факту на сегодня остался, по-моему, только водозабор. Но тем не менее, Припять даже в этом смысле не является полностью мертвым городом. То есть на его территории расположено действующее предприятие. Так, город, которого нет. Последние, ну, опять-таки, документ делался 10 лет назад, поэтому последние 20 лет написано. По факту последние 30 с лишним лет статус города никак не определен, его не существует. Последствия. Утилизация ресурсов, фактически разрушение его, это даже централизованная порезка металла, вывоз радиаторов парового отопления и тому подобное. Утрата минимально необходимой инфраструктуры, то есть все находится в крайне аварийном состоянии, то, что не успели разобрать. И существуют также такие возможности активного преобразования города, какие мы уже видели даже в том же 19-18 году. Это военные учения. Национальная гвардия проводила учения в 18 году и 17 в Припяти, в результате которых очень многие объекты, которые мы рассчитывали внести как спадщину наследия ЮНЕСКО, расстреляны. В центре Припяти это и Дворец культуры, и кафе Припять, и горосполком, и гостиница Полесье и так далее. Получение стройматериалов, такие проекты на полном серьезе рассматривались. Я неоднократно такое слышал, что Припять нужно утилизировать, разобрать, а стройматериалы использовать, допустим, как площадку подготовки строительства нового безопасного конфайнмента. Ну, это, естественно, в прошлом, да. Ну, неважно. Тем не менее, такие вопросы поднимались о том, что Припять надо там стереть лица земли, взорвать, разобрать. Либо использовать как площадку для энергетических проектов. Опять-таки, все снести и поставить, не знаю, солнечные панели.
Тем не менее, ценность города. Первое, историческое. Это образец советского Томограда, который вместе с ЧАЭС образует единый комплекс. И только в таком качестве может рассматриваться как единый комплекс. Одна из площадок действий локализации аварии, ликвидации последствий аварии. Научно-прикладная, то есть лаборатория под открытым небом. Это уникальный натурный полигон исследования радиоэкологических процессов в городской среде. Полигон исследования восстановления природной среды в условиях брошенного города. Изучение стойкости и трансформации строительных конструкций и материалов. И цель. Припять 3.0. Научно-исследовательский и музейно-образовательный комплекс в границах города Припять, который даст возможность адекватно использовать и администрировать эту территорию. И даст, наконец-то, возможность преодолеть клеймо «Мертвый город». Ну и необходимые шаги, это первое, на мой взгляд, это организационно-юридические вопросы получения статуса. Без этого статуса все остальное не имеет практического смысла. То есть, если это все еще нагромождение радиоактивных обломков, то никакие фонды не помогут это изменить. И далее, физическая музеификация, консервация, укрепление, восстановление значимых архитектурных объектов и комплексов. Затем цифровая архивная музеификация, то есть сбор всех возможных материалов, какие только существуют. Это, в принципе, мы делаем уже много лет. Ну и следующее, это уже вопросы инфраструктуры, администрирования. Ну, собственно, коротко об этом, это все. Кому нужно больше информации, обращайтесь. Олександр, можна я таке зроблю так. Уточнення? Ну, по суті, якщо це радіоактивні відходи, то які туди можуть бути екскурсії? Немає ніякого дисонансу в цьому. Туристи їдуть з усього світу, куди? Ну, если мы вспомним Помпеи, да, то это по сути. Там не радиоактивные. Да, ну там другие отходы, да, засыпанные вулканическим пеплом. Тут треба. Это у нас радиоактивные Помпеи, а да? Це місто, і ми робимо його містом музеєм. Мы и так воспринимаем Припять как город, без исключений. Ну, то есть мы говорим о себе, о бывших жителях и о людях, которые со всего мира это понимают. А ну, нету статуса юридического. Так, я розумію. Ну, напевно, турист із Австралії не приїхав би в Припять, правда? Якби він знав, що він їде на звалище радіоактивних відходів. Я би не сказав. Я бы даже сказал, что, возможно, нынешний туризм, это как раз вот основная его фишка, это хотспоты, это возможность потыкать дозиметром, да, в места, в которых дозиметр сходит с ума, и сфотографироваться на его фоне. То есть потеряны те смыслы, которые изначально закладывались в эти ознакомительные визиты. То есть, чтобы приди сюда, посмотри, как здесь, что здесь случилось, переживи это, пропусти через себя и не допускай повторения новых Чернобылей уже в своей среде. И вот этот смысл, к сожалению, он, ну, если не утерян, то близок к тому, чтобы его таки окончательно утеряли. Ну, я сподіваюся, що ми для нашої держави, ми дорожчі, так, як її громадяни, чим зарубіжні туристи. Тому якось ми будемо шукати баланс. Припять – місто-музей і, звичайно, в якому активно розвивається туризм. Тому що, наприклад, коли я раніше приїжджала в Припять, от у мене така сама була реакція, як у Тетяни, плакування, оплакування. Хоча всюди, говорю, і моя така концепція, життєва позиція, що Прип'ять – живе місто, воно живе, поки ми його пам'ятаємо і любимо. Ну коли ти приїжджаєш у листопаді і бачиш цей занепад, ну ти не можеш сказати так, так і воно живе. От, тому от зараз, коли я чую там голоси туристів, коли навіть сміх іноді, мені здається, що я знову повертаюсь в дитинство, що місто живе. Тому якщо ми знайшли би якийсь в цьому баланс, от ви кажете, 1500 туристів за скільки? За день? Ну, вони ж, мабуть, мінімум $100 платять за в'їзд. Ну, на пам'ятник можна гроші знайти? На реставрацію пам'ятника чи ні? Чи це якось у мене з арифметикою не дуже добре? Вопрос тільки в тому, хто буде їх шукати. Тобто, обов'язати їх, заставити це робити? Да, давайте ми регламенту будемо дотримуватися. Дякуємо. Якщо так. Ви готові перейти до запитань, то да, ми дамо слово вже в залі. Ще, тут, ще був вопрос дуже важливий, я так розумію, який дуже інтересував припечан, які з вами спілкувалися. Це по поводу в'їзду для бивших жителів. Ну, може бути, так. Да. Хорошо, да, ми повернемося до цього питання. Тому що багато припечан нарікають на те, що в'їзд в наше місто для нас платний. Ми їдемо на батьківщину, а для нас Прип'ять – це не місто для хайпових зйомок, для екстриму. Це просто батьківщина, якій хочеться приїхати, поклонитися, згадати дитинство, походити стежками і робити це за $100 чи за 800 гривень. Ну,
відмовляються люди, тому що ну, це така громадянська позиція. Це моя батьківщина, я не маю платити за в'їзд в неї. Ну, хіба що там якусь пожертву на реставрацію пам'ятника. Тому це питання, мабуть, нам Державна агенція з управління зоною відчуження да, прокоментує. В'їзд в Прип'ять для прип'ятчан. На яких умовах відбувається? Давайте я вам дам мікрофон. Можете добре. Тоді самі представитись? Мене звуть Кирило Гарник, я помічник директора державного підприємства «Цитіс». Це якраз те саме підприємство, яке займається організацією відвідування зони відчуження. Що я можу сказати? Немає ніяких проблем з відвідуванням зони відчуження для людей, які були відселені, які постраждали внаслідок аварії, катастрофи. Добре, я перепрошую, можливо, я неправильно сказав. У всіх є посвідчення осіб постраждалих. Усіх... Ви хочете почути відповідь, чи ви хочете з'ясувати термінологію? Значить так, у нас немає ніяких проблем з цим. Будь ласка, самоорганізовуйтесь, подавайте заявку. Ми раді вас бачити абсолютно безкоштовно. Єдина проблема – це коли є великий потік відвідувачів, ми не завжди маємо можливість надати супроводжуючого. Але зараз, коли у нас відвідувачів практично немає, ми раді вас бачити. У нас є достатня кількість супроводжуючих для того, щоб забезпечити ваш візит. Два тижні назад у нас була велика група із Черкаської області. На жаль, незважаючи на те, що кожен дає розписку про те, що у нього немає ніяких проблем зі здоров'ям, одна людина у нас поїхала на Київ з інфарктом міокарда. Тому дивіться за своїм здоров'ям. Якщо ви впевнені в собі, то, будь ласка, ми раді вас бачити і чекаємо. А на ЧАЕС? Щодо ЧАЕС, вам треба звернутися до ЧАЕС. Ні, це геть зовсім інша організація. Ми займаємося організацією візитів в зону відчуження. Тобто проїзд через КПП Дитятки, Семиходи, будь ласка, відвідування 10-кілометрової зони міста Прип'ять, об'єкта Чорнобиль-2, зустрічі з самоселами. Це, будь ласка, це ми завжди раді для вас організувати. Так само, для, аби тільки у вас були дійсні посвідчення. Завжди раді вас бачити. Секундочку, пане Кирило, уточніть, будь ласка, ми маємо право тільки раз на рік в'їхати? Чи скільки раз от я захотіла поїхати на батьківщину? Ну, якщо ви будете займатися організацією цих питань, тобто, якщо ви будете самостійно їздити і у нас буде можливість забезпечити вас супроводом, то нема питань. Якщо ви будете організовувати групи відвідувачів колишніх жителів Прип'яті, будь ласка, ми так само раді вас бачити. Просто єдине застереження від нас це наявність вільного супроводжуючого. Тобто, ще раз повторюся, коли в зону відчуження заїжджає 100 з гаком груп і 1365 людей, як було в цьому році, то знайти вільного супроводжуючого нам дуже складно. Можна уточнити період, коли така вот з березня по кінець жовтня. Десь так. Тобто, тоді ближче до зими? Так, будь ласка, але незважаючи на це, ми можемо завжди піти вам на зустріч, і в разі, якщо є вільний супроводжуючий, то, будь ласка, ви заїдете. З нами не потрібно домовлятися, просто треба подати заявку в системі електронних квиток, звернутися листом на Державне агентство з управління зоною відчуження з проханням забезпечити відвідування колишнім жителям, чи постраждалим, чи ліквідаторам. І це робиться тільки, ну, це звернення робиться тільки для того, щоб потім від Державного бюро розслідувань до мене не було питань щодо зловживання і нанесення збитків державі. От і все. А так завжди ми раді вас бачити. А хто питає? На сайті державного підприємства «Цитіс» в розділі «Контакти», будь ласка, там є всі контактні дані. Шановні гості та спікери, у нас залишається 10 хвилин до завершення заходу. Пропоную передати мікрофон в зал.
будь ласка, піднімайте руки, представляйтеся і по можливості висловлюйтесь. Ще буквально одна секунда, я доповню те, що сказав Кирилл. Смотрите, на самом деле на практике бывали ситуации, когда люди, пользуясь удостоверением эвакуированного либо ликвидатора, собирали группы за деньги и под видом бывших жителей привозили автобусы по 50-60 человек. То есть в этом случае, если у вас в группе будут люди, которые не могут подтвердить свой статус соответствующими документами, то, скорее всего, за них придется платить. Ну, не то, что будет проблема, но это будет платный визит. Да, ну, то есть имейте в виду, это касается только тех, кто тут жил, членов их семей, если у них есть соответствующее тоже удостоверение, да, подтверждающие документы. Передаем. Ну і нагадаємо, що підтверджуючий документ – це довідка про евакуацію із міста Прип'яті. От вона у мене, посвідчення – це ще не остаточний доказ, а от довідка – це, ну, самий головний документ у цьому. Дуже важливий момент. Що я евакуювана із міста Прип'яті, такого-то числа 27-го, з такої-то адреси. От це, да, це дійсно прип'ятчанин. Я думаю, коли ми будемо складати реєстр, то ця довідка, вона відсіє багатьох. Ті, хто там давайте перейдемо до запитань, тому що часу дуже мало. Добрий день, мене звуть Ілля Крутенко, я громадський активіст, працюю в антикорупційній сфері і у вільний час займаюся дослідженням зони відчуження. Я хотів би уточнити, що дуже негативне ставлення до такого явища, як вандалізм, але ще більш негативне ставлення до такого явища, як корупція. І важливо зазначити, що ось одна з причин, чому трапляється оцей вандалізм, це такий, ну, свого роду, я б назвав це дитячий протест проти корумпованості оцієї сфери, так називаємо, туризму в зоні відчуження. Наразі туристичні послуги можуть надавати лише 5 підприємств. Всім іншим підприємствам доступ на ринок блокований чи штучними різними перешкодами. Ці підприємства поділені по сферах впливу між Генеральною прокуратурою, Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ та ДАЗВ нашим шановним. Всупереч постанові міністерській від 2011 року, звичайні громадяни, які мають право на вільний доступ з ознайомлюючою метою, вони не можуть реалізувати своє це право. Неодноразово я, мої знайомі, люди, які взагалі не причетні до різноманітних там негативних наслідків і так далі, намагались організувати в'їзд не через туристичні фірми, оці просто в'їзд людей в Прип'ять, і вони отримували або відмову, або різноманітні перешкоди для реалізації такого права. І от одна з причин – це ось такий протест, небажання платити 150 доларів, з яких 50 доларів іде в СБУ і МВС, таким корумпованим ділкам. І от у мене просто навіть не питання, а прохання у вашу якусь підсумкову резолюцію, яку ви будете випускати по мотивах сьогоднішнього заходу, включити ось пункт про реалізацію на практиці нормального доступу в зону відчуження для відвідувачів, не тільки через туристичні організації. Дякую. Я вам відповім, тому що ми думаємо зробити таку організацію, але задіяти для роботи в ній виключно прип'ятчан, тому що на сьогодні компенсація на посилене харчування у евакуйованих з Прип'яті складає 200 гривень. Це те, як держава про нас піклується, а ми не жебраки. Тому у нас є таке в планах соціальне підприємство, на якому будуть виключно працювати прип'ятчани. І таким чином, щоб не чекати від держави, самі будуть себе, от на самоукупність така буде. У нас є ще запитання. Будете возити екскурсію в Прип'ять, Тетяна? Чого ж плакати? Це зараз поставили всіх евакуйованих, поставили на коліна. Знаєте чому? Тому що вони мовчать. Вони тільки займаються похованням своїх близьких, родичів, а навіть і дітей. Це основне. І мами настільки були стурбовані тим, що діти помирають. Хто скаже, чому, в чому вина цих дітей? У чому? Кожного дня, уявляєте, кожного дня через день ми ховаємо цих дітей. Просто так. Эти ребята молодые, не идут в больницу. Потом раз – рак. Потом раз – онко. Это мы стараемся выкарабкаться, потому что у нас еще есть дети, внуки. А внуки вообще не защищены. Вот внукам даже удостоверение до 18 лет дали и выбросили. А сейчас, оказывается, рожаются у девочки.
которой было 4 года, родился ребенок без щитовидки. И эта девочка бегает по больницам, чтобы как-то оформить связь с аварией. У девочки 20 рентген облучения. Да ликвидаторы не имеют столько, понимаете? Те, которые особенно передавали эти все свои командировочные удостоверения. Вот почему наши люди опускают руки. Я буду поднимать. Вы знаете, я не для того выжила. Я буду их поднимать. Тяжело, но я буду. В моей семье трагедия, как и во всех. Муж умирает, дочка трижды прооперирована, вторая перенесла инсульт в 30 лет. Мы ее чуть не потеряли. Но слава Богу, у меня родилась у нее внучка. Що так, Тетяна, що ми будемо жити? Бачите, давайте на такій позитивній ноті ми з прип'ятчанами, от з нашими земляками, ми продовжимо потім, добре? Сформулюємо наше звернення, просто ми ж час займаємо. Мене звати Тетяна, дякую дуже. Мене звати Тетяна Доценко, я піар-директор «Чорнобильтор». По-перше, я б хотіла поза своєю посадою подякувати пані Олені, тому що саме завдяки вам я колись потрапила до Франції, жила там у родинах. Дякую дуже за вашу роботу, і це дійсно великий труд. Потім прошу вибачення, мої сестри, я сама, на жаль, не була у Франції, отака я прип'ятчанка, тому от за інших, да, горою, за себе. Дякую, я дуже. Рада, що так воно повернулося. Да, отримала освіту завдяки вашій роботі. Спасибі. Щодо питань музеїфікації і захисту об'єктів Чорнобильської зони, не тільки Прип'яті, то наразі проводиться велика робота з Міністерством культури України. Під особистим стоїть питання міністра культури України Володимиром Бородянським. Проводиться зустрічі з першим заступником України паною Світланою Фоміною, а також з Київською обласною державною адміністрацією. Я хотіла б трошки ввести вас в курс справи. По-перше, вважаю абсолютно некоректним називати дії, які вчинені деякими, як ви кажете, які не прийшли компаніями до зони відчуження, які поплюжать вашу пам'ять. Це не є вандалізмом, тому що дійсно в Прип'ять це не є містом, там не живуть люди. Це не наразі це не є в жодному законі України не вказано, що не можна руйнувати Прип'ять. Єдиний штраф, який загрожує людям, які руйнують Прип'ять, і це, ну, за законом абсолютно точно, це адміністративне правопорушення того, що вони перетнули незаконно межі зони. Але наразі проводиться робота ось в таких напрямках. Я дуже прошу вас приєднуватись до цих напрямків. По-перше, в Київській обласній державній адміністрації наразі проводиться конкурс на опис певних об'єктів, яких можна включити. Перше, до реєстру національних пам'яток. Це те, що дозволить створити на території Чорнобильської зони відчуження музеї, залучити державні гроші, державні кошти на опис і підтримку в належному стані деяких об'єктів Чорнобильської зони. Це перше. Після того, як до реєстру буде внесено, ми дуже сподіваємось, що Асоціація чорнобильських туроператорів за останні півроку була проведена дуже велика робота, і ця робота буде завершена у 2020 році, всередині 2020 року. Після того, як деякі об'єкти, їх всього 17 об'єктів Чорнобильської зони, в тому числі архітектурний ансамбль міста Прип'ять в повному складі, будуть включені до реєстру національного, буде паралельно зараз вже йде підготовка до включення деяких об'єктів Чорнобильської зони, це близько десятка об'єктів, до листів, списків всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це дуже кропітка і дуже дорога робота. Жоден туроператор України, Франції чи Штатів, чи навіть всі разом не зможуть її потягнути. Треба це розуміти. Якщо ви знаєте, скільки часу вводили Інкерманську фортецю до просто на подання до ЮНЕСКО, це кілька років і це мільйони гривень на опис і підготовку документації. Порівняти Інкерманську фортецю та Прип'ять, навіть не, я вже не кажу про радіаційні норми безпеки, які мають бути дотичні до роботи фахівців, які оброблюють цю інформацію, а просто до масштабів
Прип'яті інкерманської фортеці. Тобто всі ми розуміємо, які на це потрібні гроші і час. Але є зараз воля Міністерства культури України. Є зараз воля нового губернатора Київської обласної державної адміністрації. Є консолідація туроператорів, які привозять людей до Чорнобильської зони. Якщо ми всі разом об'єднаємось, роботи дуже багато. Працювати треба, ну, це, я не кажу про якісь прес-брифінги чи марафони. Треба сідати і прописувати плани дій, подавати їх до Українського культурного центру, який знаходиться до Міністерства культури, відноситься. І так само подавати до КОДА великі стуси документів, де прописані часи, кошторис і так далі, і тому подібне. І знаходити фахівців, які це будуть все робити безкоштовно. Ну, ми всі розуміємо, для того, щоб отримати потім ці гроші, потім отримати гроші від ЮНЕСКО, для того, щоб хоча б зберегти в тому стані, в якому є архітектурний ансамбль Прип'яті для майбутніх поколінь. Однак, так само важливо і змінити законодавство. І я дуже прошу вас бути ініціатором в цьому контексті, тому що зараз є, всі знають закон, указ президента 512, щодо деяких питань Чорнобильської зони відчуження. І важливо змінити законодавство таким чином, аби людям, які то, вибачте, бухають зі сталіністами, то з націоналістами десь в нелепих позах фотографіруються, було не соромно, їм ніколи не буде соромно, а було страшно отримати кримінальну, а не адміністративну відповідальність за те, що вони роблять в Прип'яті і фіксують з задоволенням на свої фотофіксації. Дуже прошу вас приєднуватись. Дякую. Ми, власне, заради цього і зробили цей захід і зібрання прип'ятчан, консолідацію прип'ятчан саме в форматі брифінгу, за що дуже дякуємо медіа-центру, українському кризисному медіа-центру. Шановні, деталі, я думаю, ви зможете обговорити після завершення. Давайте останній коментар і будемо закінчувати. Добрый день. Ширяев Геннадий Александрович, голова всеукраинской спилки инвалидов-ликвидаторов Чернобыль-86. Сам припечанин. Что касается, что в Припяти творится, для меня это вандализм, конечно, это уму непостижимо. Дебилами больше я их никак не назову. Если они такие смелые, пускай обратятся ко мне, я подскажу, как в саркофаг залезть, чтобы они не вылезли оттуда больше. Второе, как Татьяне. Я и другим организациям. Чернобыль-86 выступил с инициативой. Так как мы все пострадали от мирного атома, это никто не отрицает. У нас 14 атомных блоков, миллионников, то есть миллион киловатт-час вырабатывает. Давайте напишем звернение, чтобы одна копейка выделялась на лечение с каждого выработанного киловатта. Это хватит всем припечанам, ликвидаторам и так далее. Еще можем поделиться на ваш проект. Что касается с вашим проектом, обратитесь к Королевской, в музей Чернобыля. Она вам с удовольствием поможет. Мы об этом с ней говорили много раз. Второе. Сейчас вот жаловались, что не можно проехать Припять. Я уже 6 лет уже вожу эту группу. Не я, а через Королевскую депутата. Она выделяет автобусы и так далее. Мы привозим туда людей. Вы знаете, сколько со 100 местного автобуса? 20 человек я с трудом набираю припечан, потому что всем некогда, у кого-то что-то заболело, приходится с других городов тянуть. С других городов с удовольствием припечане не ходят. Так что, пожалуйста, кому надо будет, я телефон свой дам, обращаюсь. Мы всегда едем к 26 апреля, без проблем. И мало того, что еще Наталья Юрьевна и 100 грамм там, и столыны, все равно не затянешь туда. Кто хочет на всеночную... Там в церкви всеночная проводится. Вы, наверное, не дадите соврать, вы знаете, там батюшка проводит всегда. Вы обращайтесь тоже, можем устроить. Все, спасибо большое. Я вам дякую, але коли я організовувала цей брифінг, я писала всюду і в анонсах, і в прес-релізах, що жодна партія, жодна політична сила за нашим ініціативним рухом цим, вона не стоїть. Тому, вибачте, ви вже 5 разів її тут назвали ім'я. Ми краще будемо в ДАЗВ звертати.
є державна структура, яка нам дає таке право, ну, так би мовити, нічого лічного. Це право, яке мені дає держава, і державі я готова дякувати і говорити дякую, що настав момент, коли ми відкрито можемо говорити про ці всі речі. І ще сподіватися, що з новим президентом у нас дійсно щось вийде з цих наших всіх ініціатив. Тому я проти того, щоб ми залучали якихось політиків. От те, що є різні фонди, гранди, які підтримують такі проекти соціальної згуртованості, тут, да, тут я готова звертатися, подавати заявки, вигравати ці гранди, організовувати прип'ятчанам робочі місця, сама працювати в цьому напрямку. Це достойно, так робить весь світ. А політики – ні. Це токсично. Добрий день, прошу два слова. Нашим комітетом Верховного Совета прийнято рішення, що 25 марта 2020 года будут парламентские слушания по зоне, по проблемам зоны, по проблемам Припяти. Я хочу, чтобы вы очень внимательно это послушали, и вот эти вот наши вопросы, которые сегодня мы рассматривали, их вынести на всенародное обсуждение, именно получить 3 минуты в Верховном Совете и доложить ситуацию. Как мы видим, как мы помним наше прошлое, как мы видим наше будущее. Вот. Если вы хотите увидеть, как счастливы мы были, если вы хотите увидеть трагедию, если вы хотите увидеть третий момент выживания, наша организация приготовила 3 прекрасных баннера, двухсторонних, огромных. Вот и именно такие названия, их мы их выставим 26 апреля возле нашего мемориала. Татьяна его прекрасно знает на Троещине. Вот его знает вся Украина. Там территория в 3,2 гектара. Там память наших населенных пунктов и первый погибший город. Именно город Припять. Родился в 70-м, а погиб 27 апреля 86-го года. Мы создали еще 2 мемориала. Один в Москве на Мединском кладбище, где наши коллеги, где наши друзья вот остались навсегда. И, если помните, мемориал на проспекте Мира, куда ходит руководство нашей страны. В этом году воровским способом в 8:30 утра закрыли священнослужителей в церкви, кинули корзину к памятнику руководителю нашей страны и уехали инкогнито. Так что нам есть о чем поговорить, и давайте подумаем, как мы 25 марта доложим, кто мы, что мы и как мы видим будущее. Спасибо. На жаль, у нас зовсім немає часу. А ми зараз залишимося. Я думаю, що всі решту запитань можете поставити спікерам в персональному порядку, а ми завершуємо трансляцію і бажаємо всім гарного вечора. Дякую.